Зараз подивимося. Справа в тому, що дійсно Дмитро Замотаєв являється одним із кращих сьогодні не тільки в нас в Україні, я думаю, і в Європі, і в світі в цій ваговій категорії. Він сьогодні конкурентний. І білостоцький Ростислав – це молодий спортсмен, який тільки прийшов з молоді, але вже добре себе проявив і на міжнародному рівні. І тут на цьому чемпіонаті він переміг уже досвідчених спортсменів, переміг і Ступінського Ігоря, який являється сьогодні чемпіоном України, призером. То я думаю, що сьогодні буде такий хороший поєдинок. Призер чемпіонату Європи серед спортсменів до 22 років Ростислав Білостоцький, йому 21 рік, майстер спорту, 142 перемоги у нього серед з 157 боїв. Така от статистика, тож дійсно можливо хтось відкриє для себе нове ім'я в українському боксі, ну і ви керівник збірної також на Олівсі, напевно, що вже його тримаєте. Так, я вже за цим клубчиком. Він також з ваги 49 кілограм. В цей час Дмитро Замотаєв також виступав в вазі 49 кілограм. І цей хлопчина перейшов з цієї ваги. Але я ще раз кажу, він досить конкурентний такий, з характером хлопчик, даними хорошими. Такий поєдинок, хоча розпочався тільки, хочеться такий на рівні. Підтискає потрошечку Замотаєв, впевнений дуже, насправді, поводиться у рингу. Вчасно б'є, вчасно перекривається. Ну, от, дається взнаки, напевно, досвід. Досвід, ну, як на мене, він сьогодні являється один із технічних серій. І в нас тут, на цьому турнірі, я думаю, що сьогодні призи будуть вручені самому технічному, за волю до перемоги, кращому боксеру турніру нашого чемпіонату. Я думаю, що Дмитро – це один із тих, хто заслуговує сьогодні при самому технічному боксеру. Бачите, він дуже добре відчуває поєдинок, вміє може піти на загострення, а цьому загостренню відчуває себе так, як риба в воді. Був вже у нас нокдаун і продовжує влучати Замотаєв. Ну і переможців чемпіонату України сьогодні, у кого, як на вас запитати, так чекають попереду, ну, напевно, ліцензійні турніри, так і відбір, бо подумки все одно Токіо 2020, про яке ніхто не забуває. Так, я думаю, що сьогодні це один із основних, цей чемпіонат України є одним із основних відбіркових турнірів до тих, якби цього року в нас не було основних стартів, у нас не було чемпіонату Європи, у нас не було чемпіонату світу, а на слідуючий рік, 19-й, для нас досить складний, у нас чемпіонат Європейські ігри намічені в Мінську, Білорусі, і потім у нас буде чемпіонат світу в Сочі. Власне, чемпіонат світу це буде той турнір, на якому ми будемо завоювати ліцензії на Олімпійські ігри. Власне, Дмитро Замотаєв – це один із тих боксерів, який сьогодні буде воювати за ці олімпійські ліцензії. Я думаю, що йому під силу воювати і за медалі на Олімпіаді. Поговорю, що один з ліцензійних турнірів перед Олімпійськими іграми може пройти в Україні. Чи чули ви про це? Ні, чули. Багато керівництво наш про це говорить. Сьогодні єдине чекаємо. Чекаємо рішення виконкому АІБА, яким чином будуть розподілятися ті турніри. Сьогодні у нас міцно стоїть федерація бокса, і сьогодні і Володимир Степанович Продіос, президент, і віце-президенти наші перші, і Шенцев Дмитро Олексійович сьогодні готові взяти на себе ці турніри, і цей турнір, і проводити його. Тому я думаю, якщо будуть якісь
ну, хоч маленькі шанси, я думаю, що цей турнір все-таки прийде на Україну. Справа влучає за Матаєв і продовжує постійно, так планомірно тиснути на свого суперника. А він класний, так, про те, що я казав, він вміє, створювати такі якби, агресивні дії на ринзі. І добре розбирається. Хоча і Ростик конкурентний бій веде, про те, що я казав. Так, зустрічає, так небезпечно поводиться, але все-таки за кількістю влучань акцентованих все-таки Дмитро має певну перевагу. І тут невелика інтрига в цьому протистоянні, хоча, хто знає, ударна зустріч завжди приховує в собі небезпеку дострокового завершення бою. Плюс зазначу, що у Ростислава тут є велика група підтримки, причому складається вона з представниць прекрасної статі. Можливо, це додасть сил в завершальному раунді Ростиславу. Лучше потужник боковий лівий Дмитро. Темп хороший поєдинку. Два поверха працюють обидвоє, так як у нас в боксі прийнято, так і по тулубу, і голову наносить удари. Ну і, що цікаво, навіть після нокдауну, після багатьох пропущених ударів, Ростислав Білостоцький не те, що не здається, але й дає дуже гідний бій, дуже конкурентний бій. А, те, що я і казав, що буде хороший поєдинок. Молодий, молодець. Ну, хоча молодий відносно. Ростислав 97-го року народження, а Дмитро 95-го. Позитивний із міста Маріуполь. Йому 21 рік, 12 років займається боксом, майстер спорту, призер чемпіонату Європи у віці до 22 років. Все, відказ секунданта. Велика гематома під оком. Я бачу, що тренер вже відмовляється. Ну, можливо, дійсно є сенс поберегти боксера. Він фактично все довів, вийшовши до фіналу чемпіонату України. Так і продовжується поєдинок. А ні, все, відмова. Відмова. Перемога Дмитра Заматаєва, що ми його вітаємо. Пані та панове, у зв'язку з відмовою боксера синього буде продовжувати поєдинок. Перемогу у цьому поєдинку і звання чемпіона України 2018 здобув Дмитро. Власне, той випадок, коли досвід переміг. І здобуває золото чемпіонату України за Матаєв.